Зняв штани у Москві на сцені, а за декілька років у Києві став заслуженим артистом України. У День Конституції таке звання отримав музикант та продюсер Олексій Потапенко, відомий як Потап. Рішення президента збурило соцмережі, виконавцеві пригадали минулі гріхи. Утім, не Потапом єдиним, різні звання та нагороди отримали, зокрема, співачки Ірина Білик та Тіна Кароль. Низка експертів називають такі титули архаїзмами. Чи так це і як воно за кордоном? Олена Рибінська розкаже. Народна артистка Америки Мадонна та заслужений діяч мистецтв Майкл Джексон. Чужі висловлювання для Сполучених Штатів. Однак у нас і досі продовжують хизуватися титулами. Це відзнака за вклад в українську культуру, спорт тощо, кажуть одні. Для інших це відчиняє двері на байкове кладовище, пріоритетне поховання. Треті ж вважають це пережитком минулого. Однак щороку списки нагороджених поповнюються, а ті, хто здатен відмовитися від совєтського архаїзму – одиниці. Спільні концерти, зйомки телешоу та кліпів. Уважаємий Олексій Андрій, да. Ми з інтелігентної сім'ї, поэтому... Діти ви самі... По тому вже разом, але в офіційному указі. У ньому Потап уже заслужений, а документ підписаний уже не актором кліпу, а президентом України. Присвоїте почесні звання. Заслужений артист України Потапенко Олексію Андрійовичу, співакові, композиторові, музичному, театральному і кінопродюсерові. Потап на сторінці свого продюсерського центру подякував за підтримку та зауважив. Раніше думав, що відмовиться від нагород. Казав, що відмовлюся від народного і відмовлявся від звання заслуженого в інших країнах. Але отримати звання заслуженого артиста України мені, людині, що читала реп на сценах по всьому світі, неймовірно, престижно та почесно. Надання звань часто збігалося з визначними для держави подіями. Руслана, Ані Лорак та Джамала за результати у Євробаченні були нагороджені званнями народних. До пісенного конкурсу не дістався, окрім відбірного туру. Однак заслуженого отримав співак Віталій Козловський. Декілька років потому у статусі заслуженого був помічений на святкуванні 9 травня. І не в Україні, де має відзнаку, а в країні-агресорці – в Москві. Випадок не коментував. За нього говорили світлини користувачів. Далі усе затихло. Однак Потапу після присвоєння нагороди пригадали і його російську історію, коли він у 2014-му після анексії Криму та початку війни на Донбасі гастролював в РФ. А цих українських артистів Росія, спасибо за те, що ви нас приймаєте. Оця несподіванка случилась, так, то все, що було дуже гарне, таке до цього, воно забуває. Йде нова хвиля. Супротив. Поруч із Потапом у списку нагороджених є й інші молоді діячі, режисери та співаки. Через відсутність зрозумілих критеріїв, за якими видають заслужених та народних, глядачі починають додумувати, кажуть психологи. Якщо я цього не бачу, я починаю, знаєш, собі щось таке придумувати, фантазувати. Ага, теорія змови. Значить, тут якесь там кумовство, значить, тут таке саме погане, що я можу собі там придумати. Для чого шоу-бізнесовим діячам звання, не розуміє продюсер та ведучий Ігор Кондратюк. Каже, визнання не в дипломах та статуетках, а має йти від людей. І додає, якщо діячам інших галузей, ймовірно, вони таки потрібні, то зіркам сцени – ні. Льоша, він же Потап, він реально зірка, талановитий, трудяга, коротше, все позитивне, яке можу про нього сказати, але я не розумію, навіщо йому це звання. Це совок. Це совок, навіщо вони совок продовжують повертати в життя. За цілковите скасування нагород постійно виступає акторка театру і кіно Римма Зюбіна. Не раз відмовлялася від звань, каже, варто забувати про такі відзнаки, як зробили країни Балтії та Грузії. Країна як Грузія, там люди дуже люблять оце пошану. Вони відмовились від звань. І я колись в Тбілісі розмовляла зі своїм другом, режисером Автанділом Варсімашвілі. І кажу, ну як ви пережили це? Він каже, пошумілі, пошумілі і перестали. Латвія, Литва, Естонія і Грузія, тобто країни, які собі і тоді обрали європейський незалежний шлях, вони відмовились. Чому нема звань в Британії? Тому що вони у всьому світі народні і заслужені. У радянській Україні перше народне звання отримала акторка і театральна діячка Марія Заньковецька на честь свого 40-річчя на сцені. По тому, за словами мистецьких оглядачів,
політиків декому давали звання не лише за творчість, а й прихильність до влади. А від 2015 року порушували питання про позбавлення звань, зокрема щодо Ані Лорак та Таїсії Повалій, які працюють у Росії. Однак законодавчо інструментів і досі немає. Тож, за словами митців, оцінювати діячів потрібно не за окремо відзняту стрічку чи концерт, а за творчий вклад, котрий вони назавжди лишатимуть в історії країни. Олена Рибінська, Василь Кобець та Даниїл Буланенко, 5 канал.